Аминь, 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 да. Во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Хай ніхто не осуджує вас за їжу.
Ели там свинину вчора. Або битво, чи за яке свято, а за новий місяць. Хочете новий місяць і сповняйте. Хочете, но вам ви виходите з язичників. Ви, не так сам. Вам що, ударні не віністи і так далі. Чи за яке свято, або за новий місяць, або за суботу. Або за суботу. Тут написано. Успокойтесь, насолоджуйтесь Ісусом Христом. Тепер живіть в ньому. Живіть в ньому. Тепер основне – те, що я отримав від Бога. От зараз. Знищивши вчення рукописання, що було про нас і проти нас, ми взяли його з середовища прибитку Христа, забравши сили у начальстві властей, владно вивів їх на ганьбу, подолавши їх собою. Ісус переміг дьявола. Ісус переміг дьявола. Чому так багато неправди на цьому світі? Чим дьявол пользується? Він бере віру людей і пользується цією вірою. А все береться вірою. І от я читав, що тот отримав таке відкровення, що там, як одна бомба впаде на ті города, там те, там случиться те, там случиться те. Мало того, що дьявол пользується їхньою вірою. Навіть якщо щось случиться погане, я кажу, що не случиться це, не буде це з України, не случиться, але навіть якщо який-то пророк сказав, і навіть якщо оце случилося, ви були не на стороні Бога. Ви, як сини світла, не були на стороні Бога. Тому що ми повинні, от дьявол переможе, ми повинні завжди бути на стороні Бога. Щоб нашу віру у погане дьявол не використовувався. От я вам сказав, а ви що хочете з цим зробити? Наші сини світу будемо на стороні світу, на стороні. Да, так світіть. Світіть. Так, я посвітив донце. Да, да, да.